Мечеть Аль-Акса. Історія виникнення. Одного разу пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, сказав: «Не можна вирушати в дорогу, крім як до 3 мечетій: до цієї моєї мечеті в Медині, до заповідної мечеті в Мекці та мечеті Аль-Акса в Єрусалимі. І про останню з них ми поговоримо сьогодні». Мечеть Аль-Акса перекладається як «віддалена мечеть». Вона була другим храмом служіння одному Богові на землі. Муслім передає від Абу Зарра: «Одного разу я запитав: «О посланець Аллаха, яка мечеть була побудована на землі першою?» Він відповів: «Заповідна мечеть Аль-Масджидуль Харам». Я запитав: «А після неї?» Він відповів: «Віддалена мечеть Аль-Масджидуль Акса». Я запитав: «А скільки років пройшло між побудовою однієї й іншої?» Він відповів: 40 років, після чого додав: «Вся земля є мечеттю, місцем для поклоніння. І де б не застав тебе час молитви, виконуй її». Хто саме побудував першу мечеть Аль-Аксу? Деякі вчені сходяться на тому, що її звів Адам, як і заповідну мечеть, а вже відновив її в повній красі пророк Сулейман, мир йому. Після Сулеймана храм був знищений вавилонянами під проводом Навузардана в 586 році до нашої ери. Потім він був знову відновлений Заровавелем, нащадком пророка Давуда, мир йому, після повернення юдеїв з Вавилонського полону. І вже другий храм був знищений римлянами в 70-му році нашої ери за чергове повстання юдеїв. Єрусалимський храм був знищений, він був зрівняний з землею. А після повстання Бар-Кохби імператор Адріан навіть заборонив юдеям селитися в Єрусалимі. Пізніше Римська імперія прийняла християнство як державну релігію. Але відношення до храму і Храмової гори не змінилося. Там довгі роки був смітник, звалище, і ніхто не прагнув відновити цей храм. Можливо, це пов'язано з вірою християн, що лише Месія зможе його відновити. Але, так чи інакше, в такому жалюгідному стані зустріли це місце перші мусульмани, сподвижники пророка Мухаммада, мир йому благословення Аллаха, які знову відкрили Кудс, Єрусалим. Учні пророка Мухаммада прекрасно знали про святість Кудса, його околиць та мечеті Аль-Акса, адже сам Коран говорить про це. Слава тому, хто переніс уночі раба свого з мечеті забороненої до мечеті віддаленої Аль-Акси, задля того, щоб показати йому частину знамень наших. Ми благословили околиці її, і він всечуючий, всевидячий. Тому Умар ібн Аль-Хаттаб, правитель правовірних того часу, одразу наказав звести на місці мечеті Аль-Акса молельну кімнату, де власне і звершував молитви. Пізніше, вже наприкінці 7-го і на початку 8-го століття нашої ери, за правління омеядів відбулося грандіозне будівництво споруд Храмової гори, яка вся вважається територією Аль-Акси. Це і центральна споруда комплексу мечеть Купол Скелі, це і молельна Марвані, молельна Бурака, мечеть Аль-Киблі. З тих пір лише природні катаклізми, землетруси руйнували споруди, збудовані омеядами. Основні ж будівлі лишились незмінними до сьогодення. Коли хрестоносці захопили Святу Землю, то Храмову гору захопили лицарі-тамплієри, себто храмовники. Вони зробили з мечеті Аль-Акса свою резиденцію, де знаходилась церква. Салахуддін Айюбі знов відкрив Святу Землю і відновив мечеть Аль-Акса як культову споруду. Потім довгий час історії цієї мечеті припадає на правління Високої Порти, яка керувала Шамом, аж до падіння Османської держави і поділ колишніх земель імперії між європейськими державами. Палестина разом з Кудсом відійшла до Великої Британії аж до 48-го року, коли припинилась дія мандату і було проголошено про створення держави Ізраїль. Невдоволення мусульман тим, що їхні землі передали іншій державі, було неймовірним. Це викликало ряд воєн, які отримали назву арабо-ізраїльські і які не припиняються до сьогодні. Адже мусульмани були несправедливо позбавлені своїх земель, святинь і власного управління, і тому воєнне, соціальне, конфесійне протистояння в Палестині не припиняється і носить перманентний характер.
Також мечеть Аль-Акса є першою киблею мусульман, тобто напрямком звершення молитв. Це було на початку періоду, коли молитва стала обов'язковою в ісламі. Аль-Бара бін Азіба сказав: «Я молився разом з посланцем Аллаха, мир йому й благословення, в сторону Кудса протягом 16 або 17 місяців, а потім ми повернулись до кибли в Мекці». Аль-Бухарі і Муслім. Коли було наказано молитися в сторону мечеті Аль-Акса, то пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, покорився наказу свого Господа. Цей наказ був отриманий під час відомої події Аль-Ісра валь-Мі'радж – перенесення і вознесіння. Це було наприкінці мекканського періоду. Незабаром пророк, мир йому благословення Аллаха, разом зі своїми сподвижниками зробили переселення в Медину. Як відомо, в Медині проживали юдейські племена Бану Надір, Бану Курейза, Бану Кайнука. Деякі з юдеїв прийняли іслам, такі як Абдуллах ібн Салям, але більшість з них не увірували в пророка, мир йому благословення Аллаха, і почали вести себе зарозуміло і зверхньо, висміювали мусульман і докоряли їм за те, що вони направляються в своїх молитвах до Кудса. Пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, дуже хотів, аби напрямком в молитви стала заповідна мечеть, і тоді Аллах зіслав аят сури Бакара: «Ми бачили, як блукав небом погляд твій, і ми спрямували тебе до кибли, якою ти будеш задоволений. Поверниш своє обличчя у бік заповідної мечеті, і де б ви не були, повертайте обличчя своє саме у цей бік. Воістину ті, яким було дано Писання, знають, що саме такою є істина від Господа їхнього. Аллах не омине того, що робите ви». Аят 144. Також серед особливостей мечеті Аль-Акса є те, що вона є місцем, куди пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, був перенесений і вже звідти здійнявся на небеса. Під час цієї подорожі пророк Мухаммад, мир йому благословення Аллаха, зустрічав інших пророків, мир їм усім, здійнявся на сьоме небо до лотосу крайньої межі, отримав наказ від Аллаха про щоденну п'ятиразову молитву. В самій мечеті Аль-Акса він читав колективну молитву разом з іншими пророками в якості імама.